цей транспортний засіб припаркований з порушенням правил дорожнього руху, стоїть в безпосередній близькості до пішохідного переходу. Зупинився на хвилину зробити покупку, каже водій білого мінівену. Знак про заборону стоянки пішохідний перехід бачив, говорить чоловік. Бачив, я по-бистому збіг кави купити і все. Я ж не нарушаю практично нікого. Водія оштрафовано на 680 гривень, каже інспектор з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Іван Остапішин. Переважно працюємо у центральній частині міста, розповідає інспектор. Якщо ви добровільно будете сплачувати штраф, протягом перших 10 банківських днів допускається сплатити 50%. Тобто 680 ділим на 2, получаємо 340 гривень. В основному ми працюємо в місцях скупчення транспорту, там, де найбільше порушень правил дорожнього руху в частині стоянки, зупинки, а так само паркування. За словами Івана Остапішина, за певних обставин водієві порушникові дають усні попередження. Коли підходить інспектор з паркування до транспортного засобу, в якому знаходиться водій, робимо попередження, пропонуємо йому усунути правопорушення на місці, якщо водій з цим погоджується, від'їжджає з місця порушення, тоді його не штрафують. У своїй роботі інспектори використовують нагрудну камеру, планшет, принтер та лазерний вимірювач відстані, розповідає головний інспектор з паркування Хмельницького управління транспорту і зв'язку Вадим Лижник. За допомогою планшетного пристрою ми вибираємо геолокацію місця знаходження, прив'язуємося до нього, воно автоматично все робиться. Наводимо на транспортний засіб, він фіксує номера транспортного засобу, потім робимо 4 кадри з різних ракурсів, щоб було видно, що транспортний засіб на момент скоєння стояв. За допомогою принтера, термопринтера, в нас виходить повідомлення, друкується, ми залишаємо його під склоучасником транспортного засобу. І хочу зауважити, що 80%, ну 70% це точно, 70% водіїв сплачують по повідомленню, яке ми залишаємо під словочасником. Постанову про адміністративне правопорушення складають на власника авто, каже Вадим Лежник. Якщо водій сплатив по повідомленню, яке ми залишаємо під словочасником, за 10 днів, якщо напротяг 10 днів водій не сплатив, ми відправляємо рекомендованим листом постанову на місце реєстрації власника транспортного засобу. Інспекторів з паркування у Хмельницькому недостатньо, каже водійка з 7-річним стажем Тетяна. На мою думку, їх ще навіть замало. Їх би побільше, звісно. Ну, звичайно, потрібно, бо поставити машину немає де. Я сама їжджу на машині і реально місць для парковок немає. Навіть там, де не можна паркуватися, там паркують. Кошти від штрафів поступають до міського бюджету, розповідає заступник начальника управління транспорту і зв'язку Хмельницької міськради Сергій Шепурев. Було виявлено та складено 3560 постанов, з яких, по суті, на сьогоднішній день вже 2660 вже сплачених на загальну суму 790 тисяч гривень. Це кошти, які надходять до міського бюджету. 600 постанов, які знаходяться ще в опрацюванні. Ще 55 постанов, які були сплачені в примусовому порядку. Тому що у разі, коли людина не сплачує своєчасно, дана постанова вона направляється на виконавчу службу і відповідно вже подальший процес, і людина вже сплачує в принципі навіть в подвійному розмірі від загальної суми штрафу. По місту працює два інспектори з паркування і один адміністратор, каже Сергій Шепурев. Постанову про порушення можуть складати без участі водія. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.